Жителі Рівненської та Волинської областей вступили в змову та налагодили канал систематичного переправлення в Україну прекурсорів. Обіг цих наркотичних речовин в державі обмежено. Вони реалізовуються із заходами безпеки. Клієнтами злочинців були жителі різних областей України. Оперативники СБУ ще весени минулого року затримали одного із співучасників злочинного угрупування на пункті пропуску Ягодин Волинської митниці, коли цей чоловік повертався в Україну з Польщі та вилучили у нього понад 600 пігулок псевдоефедрин. Іншого чоловіка, причетного до цього бізнесу, у Радивилівському районі у жовтні минулого року та вилучили у авто 1500 псевдоефедринових пігулок. За вчинення інкримінованих злочинів підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 12 років із конфіскацією майна. Справа вже пішла до суду.